Доброго дня. Це знайомі обличчя. Вітаю, колеги. Дякую, що цікавитесь питаннями європейської євроатлантичної інтеграції. Я 3 дні перебувала з візитом у Брюсселі, присвяченим і питанням євроатлантичної інтеграції, і питанням європейської інтеграції. Відповідно, зустрічі були і в штаб-квартирі НАТО, і в різних інституціях Європейського Союзу. Ми дуже багато питань проговорювали в частині економічної інтеграції. Відбувся перший діалог високого рівня з питань синхронізації політик в рамках Європейського зеленого курсу. Ми говорили про декарбонізацію, національно визначений внесок України в рамках Паризької угоди, обговорювали фінансові інструменти, які будуть стимулювати декарбонізацію в Україні, справедливий перехід, трансформацію вугільних регіонів, розмовляли про пілотні напрямки, в які готовий інвестувати Європейський Союз і політично, і фінансово, як то розвиток водневої економіки, розвиток нових технологій, відновлюваних джерел енергії. Це був перший структурований діалог, після нього у нас було кілька секторальних зустрічей. Окрема розмова була присвячена питанням рішення Європейської комісії, яке буде направлено щодо введення прикордонного механізму, податкового прикордонного механізму вуглецевого коригування. Україна була одна з перших країн, яка підняла це питання. Ми вважаємо, що будь-які обмежувальні заходи у нашій торгівлі, вони не лише не відповідають літер букві угоди про асоціацію, в першу чергу її духу. Я позитивно можу відзначити, що Україна була з першого дня залучена до роботи над цим документом. Не буде ніяких жорстких радикальних рішень, обмежень у торгівлі. Залежатиме застосування цього механізму лише від того, як ми будемо виконувати угоду про асоціацію. На сьогодні динаміка позитивна, тому це дуже важливе рішення, яке буде привезено в Київ за результатами візиту. Також було прийнято рішення щодо визнання вакцин з третіх країн. Це перемовини, які ми розпочали ще 2 місяці тому з дискусії з віцепрезиденткою Вєрою Юровою. У нас вже повністю готова IT-інфраструктура для того, щоб видавати сертифікати, які відповідають стандартам ЄС. І це рішення вже фактично відновлює можливість для повноцінного руху наших громадян в рамках Європейського Союзу. Також у мене була дуже важлива окрема зустріч з послами з політико-безпекових питань країн Європейського Союзу. Це була перша фізична зустріч з 2018 року. Вона важлива також в контексті того, що найближчі тижні і місяці буде тривати дискурс стосовно формування певної стратегії Європейського Союзу щодо Росії. Ми дійсно обговорили питання ситуації на Донбасі. Я подякувала країнам за постійну підтримку і швидку консолідацію щодо засудження дій Росії. Ми проговорили дуже багато про питання реформ в секторі безпеки і оборони. Багато запитань було стосовно просування в напрямку реформування і служби безпеки, і бюджетного процесу. Дійсно, я була вражена тим, наскільки глибоко український файл є частиною дискусії в рамках такого формату. Ми домовилися забезпечувати регулярний діалог. Я їх запросила до Києва. Ця пропозиція була підтримана і, сподіваюся, в найближчий час це стане можливим. Так само ми проговорювали з Європейським комісаром з питань політики розширення та сусідства питання майбутнього саміту Східного партнерства. Також ці питання проговорювались і на зустрічі Європейської служби зовнішньої дії. Україна, Грузія і Молдова – це ті країни, які мають двигуном цього процесу бути, як країни зони вільної торгівлі. Ми очікуємо на нові фінансові інструменти, які сприятимуть поглибленню економічної інтеграції. Сподіваємося, що вже всередині літа вони будуть анонсовані Європейським Союзом. І сьогодні ці перемовини також велись. Ми так само проговорювали питання отримання другого траншу макрофінансової допомоги. Очікується, що таке рішення буде прийнято не пізніше вересня цього року. І ми зі свого боку виконуємо свою домашню роботу. Так само напередодні саміту країн Альянсу, який буде достатньо коротким, тому що він мав відбутись восени, він будеться вже в червні цього року.
було дуже багато зустрічей і на рівні послів країн, країн в НАТО, на рівні моїх безпосередніх візаві, таких як заступник генерального секретаря Мірча Джоана, помічники генерального секретаря. Ми проговорили кілька важливих моментів. Рішення прийняті щодо річної національної програми, звичайно, питання політики відкритих дверей. Ми, очевидно, розуміємо, що цьогорічний саміт – це не той саміт, де буде прийнято рішення про ПТЩ, але важливо, що цей дискурс є. Він є не лише в Україні, але він є у всіх країнах Альянсу. І це той, можливо, історичний процес, який започатковується саме зараз і саме в цьому політичному циклі. Але що важливо, ми почали вже практичні консультації щодо реалізації проєктів в рамках програми розширеного можливості з розширеними можливостями на основі тої дорожньої карти, яку раніше передавав президент генеральному секретарю. Провели перемовини щодо посилення обміну розвідувальними даними, особливо в контексті нещодавньої ескалації на Донбасі. І до кінця цього року ми очікуємо прийняття відповідних технічних рішень, щоб це було можливо технічно з нашого боку. Також в штаб-квартирі перебував генерал Хомчак, і ми разом проговорювали питання щодо посилення нашої спільної роботи щодо залучення України до міжнародних навчань, зокрема тих, які стосуються навчань по 5-й статті Північно-Атлантичного договору. В цілому візит достатньо плідний, і важливо, що всі зустрічі, які були заплановані, вони проводились фізично, незважаючи на жорсткі обмеження.